продовжуємо для вас працювати в прямому ефірі. Зараз у нас по шоу є запитання до наших гостей. Поруч зі мною є Володимир Павлов, політв'язень. Ми вас вітаємо в ефірі проекту «Говорить Великий Львів». Є запитання від Вікторії Столярчук. Ви знялися в відео на пісню музиканта, якого підозрюють в убивстві Шеремети. Як ви вважаєте, чи це замовна справа? Що буде далі? Знаєте, я... От ви сказали, знявся в відео, да? Дійсно, знявся в відео і навіть не мав жодних вагань, коли дав згоду на зйомки в цьому відео. Я поясню, чому. Знаєте, все, що відбувається зараз у нас в державі, я вже через це проходив, але в іншому, трошки в іншому регіоні, в окупованому Криму. От всі оці посили, от методи, якими це робиться, як відбуваються, ну, от оці суди, ну, настільки відчувається оці ФСБшні лікала, кремлівські лікала. Там розроблені методички, за якими вони працюють. І я знаю, що якби люди тут в Україні, в той час, коли мене там загратували, намагались би розібратись, де правда в моєму, де, от, в моїй справі, а де там ФСБшний кремлівський виміс, видумка їхня, то я б досі сидів за ґратами і отримав набагато більший термін. І, ну, взагалі ситуація була геть інша. Моя підтримка, що стосується цього, хай все буде по закону. Якщо дійсно є докази і людина винна, будь ласка, ну, є закон, людина має відповідати за законом. Але якщо от зараз, да, от буквально сьогодні пройшла інформація, Рябошапка сказав, що недостатньо доказів, тобто людей на всю страну звинувачують, говорять, що там 100% докази, що це вони там зорганізували і зробили. А зараз Рябошапка заявляє, що нема доказів, але не з тим, щоб людей звільнити, розумієте, а з тим, що докази треба шукати. Що, ну, ми, ну, ще потрібно нам віднайти ці докази. Ну, давайте вже на законодавчому рівні тоді тортури узаконим і за допомогою тортур будемо вибивати зізнання, що це вони дійсно зробили. Оксана Мельник пише безпосередньо до вас. Рада вас бачити в ефірі проекту. Дуже за вас уболівала. Слава Богу, що повернулися додому. Я слідкувала за вашою діяльністю. Знаю, що ви також займаєтеся фермерством. Тож як пан Балух ставиться до ринку землі? Ну, я абсолютний противник взагалі самого визначення ринок землі. Я усвідомлюю, що, ну, так, ми живемо в ринковому, в нас в ринковій системі, так би мовити, да, в ринкових відносинах, і ринок, але якби від мене це залежало, я б це назвав, що ринок на право користування землею сільськогосподарського призначення, якщо так взяти. Бо ніхто з нас більше 2 метрів землі купити не зможе і з собою забрати в довічне користування. Тому, а то, яким чином це приймається, ну, я зараз не буду деталізувати, але я абсолютний противник того, щоб от зараз в цих умовах приймати отакі рішення. І тим більше, давайте, якщо я громадянин України, забезпечити моє тоді право громадянина України продати або купити ділянку землі от там, звідки мене Кремль вичавив. От в моєму рідному Криму, забезпечте мені таке право, чому і тоді я буду позбавлений цього права. Ну, якщо отак от поставитись до цього питання, чому тут під час війни продається земля, і при цьому хтось має право там її купувати або там продавати свою частку, яка йому належить. А чому я позбавлений цього права? Може, давайте спочатку вирішимо питання із Донбасом, із Кримом, а тоді вже займемось ринком землі. Дякуємо вам, що були з нами в ефірі. Нагадаю, що...
дуже хочу сказати одну тезу, якщо це цікаво комусь. От я сьогодні, ну тут люди всі фахові, займалися цим обговоренням. Я хочу одну тезу сказати. От з приводу всього почутого, з приводу цієї розмови. От настільки проглядається от, кремлівська методичка у всьому, що зараз відбувається в Україні. Розумієте, от це неймовірна кількість інформаційних вбросів. Я впевнений, що оця історія з білбордами сьогодні в Києві – це з тої самої серії. Інформаційні вброси потрібні. Потрібно посіяти як можна більше хаосу в головах людей. Це як діють професійні шуліра або там престідіджитатор, відволікається на щось увага людини, а в цей час руки там роблять свою справу або там асистенти. От таким чином зараз от за допомогою цих всіх інформаційних вбросів і всього цього хаосу, який сіється в голови громадян, в цей час розмиваються основи української державності. Ці професійні шуліра витягують по кирпичику, розбирають підвалини української державності. Оце найбільш небезпечно, що ми відволікаємо свою увагу на будь-що, а оці от шуліра роблять свою справу. Тому от треба бути пильними на кожному кроці. Мало того, що пильними, треба бути зібраними і не відволікатись на дрібниці.